Доброго ранку. Розпочинаємо робочий день у прес-центрі Українського кризового медіа-центру. Я до слова запрошую полковника Максима Прауту, речника Міністерства оборони, з інформацією про діяльність оборонного відомства. Пане полковнику, прошу до слова. Доброго ранку, шановні присутні. До вашої уваги основна інформація про події, які відбулися у Міністерстві оборони України та Збройних силах України впродовж останнього тижня. Міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак завершив робочий візит до Канади. Під час поїздки глава вітчизняного оборонного відомства підписав з міністром національної оборони Канади Харджітом Саджаном домовленість про оборонне співробітництво між Міністерством оборони України та Міністерством національної оборони Канади та Збройними силами Канади. Ця домовленість дає змогу покращити забезпечення Збройних сил України озброєнням та військовою технікою. Також міністр оборони України провів низку зустрічей з високими посадовими особами Канади. Зокрема, відбулися зустрічі з президентом Конгресу українців Канади, українською громадою та волонтерами. Також міністр оборони відвідав військову базу канадських Збройних сил, де нагородив інструкторів, які навчали українських військових на Яворівському полігоні в рамках операції «Юніфір». Ракетний катер Військово-морських сил Збройних сил України «Прилуки» завершив участь у спільних тренуваннях типу «Пасекс» у Чорному морі. Під час тренувань він виконував навчальні завдання разом з кораблями ВМС Турецької Республіки «Газіантепом» і хорветом «Хейбеліада». Учасники навчання відпрацювали взаємодію у складі багатонаціонального корабельного з'єднання відповідно до стандартів НАТО, провели тактичне маневрування, тренування з питань зв'язку та передачі вантажів на ходу. Стратегічний радник високого рівня при Комітеті реформ Міністерства оборони України та Збройних сил України генерал Збройних сил Великої Британії у відставці Нік Паркер відвідав в Одесі командування Військово-морських сил Збройних сил України. Перший заступник командувача українських ВМС контр-адмірал Андрій Тарасов обговорив зі стратегічним радником питання реформування вітчизняного флоту, зокрема щодо трансформації системи управління, розвитку бойових спроможностей українських ВМС, створення системи висвітлення надводної обстановки, а також реформування системи підготовки і військової освіти цього виду Збройних сил України. У Києві завершила роботу друга конференція з питань цивільно-військового співробітництва за участю представників центральних органів виконавчої влади, провідних військових експертів у сфері цивільно-військового співробітництва країн НАТО, міжнародних та неурядових організацій, які діють в Україні, органів державної влади та місцевого самоврядування. Учасники конференції обговорили питання захисту та запобігання втрат цивільного населення, гендерної справедливості, дотримання норм міжнародного гуманітарного права, організації системи інформування цивільного населення та стратегічних комунікацій. Слід зазначити, що з часу заснування у Збройних силах України напряму цивільно-військового співробітництва у 2014 році на курсах цивільно-військового співробітництва на базі Національного університету оборони України імені Івана Черняховського пройшли підготовку із залученням іноземних фахівців близько 800 осіб. Наразі Збройні сили України нарощують потенціал цивільно-військового співробітництва за сприяння партнерів з об'єднаного командування НАТО «Брюнсум», Естонії, Латвії, Литви, Італії, Нідерландів, Німеччини, Польщі та Сполучених Штатів Америки. Чимало з офіцерів цивільно-військового співробітництва мають відповідний досвід, отриманий свого часу в Республіці Ірак, колишніх республіках Югославії та Афганістані. Також у Києві відбулася науково-практична конференція на тему застосування космічних та геоінформаційних систем в інтересах національної безпеки і оборони. У заході взяли участь представники Ситуаційного центру Ради національної безпеки і оборони України, Національної академії наук,
Міністерства оборони та Генерального штабу Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Державної служби України з питань надзвичайних ситуацій, Державного космічного агентства, вищих навчальних закладів і науково-дослідних установ України, а також іноземні гості. Учасники конференції розглянули досягнення в галузі космічних та геоінформаційних систем, визначили основні проблеми їх застосування, обговорили сучасний стан і тенденції розвитку перспективних систем та комплексів зв'язку у Збройних силах України під час проведення антитерористичної операції. Особливу увагу учасники конференції приділили питанням підготовки військових фахівців з експлуатації космічних систем, підвищення достовірності виявлення та розпізнавання цілей на основі застосування геоінформаційних систем, а також застосування високотехнологічних засобів в умовах гібридної війни. Продовжуються виплати грошових винагород військовослужбовцям Збройних сил України за участь в антитерористичній операції. На сьогодні українські військовослужбовці отримали 155 мільйонів 130 тисяч гривень грошової винагороди. Також захисники України продовжують отримувати нагороди за мужність і відданість, виявлені під час проведення антитерористичної операції. За минулий тиждень 20 військовослужбовців Збройних сил України отримали державні нагороди. Відзнаками Міністерства оборони України нагороджено близько 30 військовослужбовців та працівників Збройних сил України. Всього з початку АТО державними нагородами України нагороджено 12 898 військовослужбовців і працівників Збройних сил України. Відзнаками Міністерства оборони України – 38 218 осіб. Статус учасника бойових дій отримали 198 539 учасників АТО. Понад 1000 учасників антитерористичної операції набули статусу учасника бойових дій. Наразі це вся інформація. Дякую за увагу. Дуже дякую, пане полковнику. Чи є запитання? Запитань немає. В наступний брифінг звіт про діяльність Міністерства оборони України у вівторок традиційно о 10 ранку. Дякую.